Це вже друга зустріч цього року. Вона є красномовною демонстрацією того, що недалекоглядні рішення політичні, які базуються на тому, що вся Європа за нас буде помирати у боротьбі з Росією, вони безґрунтовні. Європа, Європейський Союз, європейські лідери базують свої рішення на багатьох чинниках, серед яких економічний інтерес чи прагматизм і інтерес до діалогу з Росією, він присутній, він об'єктивний. Дуже часто це є абсолютно такі егоїстичні настрої. Той самий приклад Німеччини. Нагадаю, ми говорили щойно про Угорщину. В Угорщині була пропозиція з боку Росатом будувати атомну станцію. Німеччина тривалий час блокувала це, критикувала Угорщину. Але щойно Росатом домовився з Сіменсом про те, що Сіменс забезпечить частину обладнання цієї атомної станції. Позиція і Німеччини, і Європейського Союзу дуже швидко раптом змінилася. Вони вже не заперечують проти будівництва цієї атомної станції. Тобто країни зміють навіть політичну позицію в залежності від того, яка у них економічна зацікавленість. Так, Німеччина зараз є нашим основним союзником в Європі і дотримується, мабуть, що найбільш жорстких позицій щодо Росії, російської агресії в Україні, але той факт, що вже двічі канцлер зустрічається з Путіним, скільки цього року наш президент зустрічався з канцлером, якщо я не помиляюся, жодного разу в такому форматі тет-а-тет. Тобто я думаю, що ми мали би розуміти, що без того, що ми самі знайдемо шляхи врегулювання ситуації у відносинах з Росією, очікувати, що Росія залишатиметься в міжнародній ізоляції тривалий час, дуже-дуже наївно. Я думаю, що Мезеберзі, там, де зустрічається канцлер Німеччини і Путін, вони про щось домовляться радикально нове. Я не думаю, що буде Ялта-2. Нинішня міжнародна ситуація не сприяє якимось радикальним домовленостям. Але те, що вони будуть шукати точки зближення, і те, що виграші від цього буде не Україна, це точно. Тобто це ще один для нас висновок. Треба якомога швидше бути конструктивним, пропонувати шляхи вирішення конфлікту, а не дивитися, яким чином цей конфлікт заглибити і зробити його все складнішим для того, щоб вирішити.